Чергова терористична атака ворога на мирно спящого міста Одеса. Є загинувши, є пострадавши. Ви бачите, як працюють всі служби, аварійні служби, підрозділи ДСНС, муніципальні служби, всі аварійні служби. Ми всі поруч з людьми. І весь світ вже 2 роки бачить, як нас атакують, як ми стримуємо цю навалу ворожі, але нам потрібні ефективні засоби протиповітряної оборони для того, щоб захищати свої міста, захищати своїх людей. На жаль, сьогодні їх недостатньо. І хотілося б, щоб на це звернули увагу наші партнери. Ворог сьогодні воює з мирним населенням, з дітьми, з людьми похилого віку, просто з людьми. Від мала до велика. Воює з безоружними людьми. Це жах. Thank you.